12-та година, час новин. Для вас працюють команди «Фактів» ICTV та «Вікон СТБ». Я Тетяна Висоцька, вітаю. Уночі та зранку росіяни обстрілювали прикордоння Сумщини, били з мінометів по Ісманській громаді, повідомили в Сумській облвійськадміністрації. На кордоні з областю ворог намагається проводити інженерні роботи, облаштувати свої позиції, але сили оборони не дають їм вільно копати. Підрозділ Держприкордонслужби спалили 2 одиниці будівельної техніки на території Росії. На кожну поцілили по 2 FPV-дрони, щоб вже точно не дати противнику можливості укріпитися. Запорізьку область за добу атакувало 180 безпілотників різних видів. Під вогнем було 8 населених пунктів. Також обстрілювали цивільних та із реактивної та ствольної артилерії. Загалом ударили понад 400 разів за день, повідомляє адміністрація області. Надійшло одне повідомлення про зруйноване житло. Мирні жителі не постраждали. Сапери Нацгвардії під постійними ворожими обстрілами нині працюють на Сіверському напрямку, знищують нерозірвані боєприпаси та розміновують території. Але паралельно працюють і навпаки на замінування, аби стримувати можливий наступ росіян. Встановлюють міни в сірій зоні. Сам Сіверськ та прилеглі населені пункти росіяни нещадно обстрілюють з кабів та артилерії. ТМ-62 – протитанкова міна. На даний час за допомогою неї ми будемо знищувати артилерійські боєприпаси. Разом з саперами Національної гвардії України на одному з полігонів на сході України йдемо знешкоджувати міни і нерозірвані боєприпаси, що залишили по собі росіяни. Знайшли ми їх, так як відбили раніше територію, ми зробили розмінування. Тобто в нас був виход, знайшли там боєприпаси. І нам треба було видвинутися туди, щоб їх розмінувати. Ми їх зараз дістали, привезли і будемо знищувати. Підготовка триває близько 15 хвилин. Аби осколками нікого не посікло, спускаємося у 10-метрову вирву, що лишилася від вибуху. Артснаряд, який був наданий на наших позиціях, який не здетонірований. Ми будемо обкладувати його мінами. Той же російське производство Т-62 протитанковими. Обклавши боєприпас мінами, залишається під'єднати дріт до вибухівки. Його довжини вистачить, аби сапер міг відійти від місця закладення на кілометр. На даний час я вже буду проводити підрив, тому, пожалуйста, всі відійдіть на безпечне місце. За 3 хвилини лунає вибух. Одразу ж бійці готуються до ще одного підриву. Зараз другий підрив буде одноразова, так сказати, муха, яку називають шміль в Росії. Також будуть ще протитанкові міни. Для того, щоб не було дуже гучно, ми підриваємо його за 2 рази. Поки бійці під'єднують вибухівку, є час поспілкуватися. Розповідають, працюють зараз здебільшого у Сіверську, який рашисти обстрілюють цілодобово. На Сіверську бувають і FPV-дрони, які можуть просто не спрацювати. Бувають прильоти 120, 155. Буває таке прилітає, що керована авіабомба прилітає, касетні авіабомби. Ми теж їх знешкоджуємо на місці, буває таке, що ми можемо їх забрати. Боєць на позивний «Єнот» каже, рашисти рівняють Сіверськ та прилеглі до нього села шаленою кількістю як авіабомб, так і артилерії. За день може прилетіти різні калібри до сотні разів. Може бути прильот біля дому, а знешкоджити боєприпаси ми не можемо прямо біля дому. Ми по можливості забираємо, щоб не зруйнувати будівлю. То забираємо з собою. Окрім зачистки території від вибухонебезпечних предметів, бійці також заміновують сіру зону за позиціями нашої піхоти, аби при ворожому наступі затримати росіян. Мінуємо тільки вночі з прибором нічного бачення. Вони нам дуже допомагають, і ми зараз збираємо кошти на прибори нічного бачення, бо в нас не одна група, не дві групи, а можуть бути 4-5 груп, які можуть працювати вночі. Картку і QR-код для донату ви бачите на екранах. А поки ви донатите, сапери відпрацьовують вдруге.
Після другого, не менш потужного вибуху, бійці завершують свою роботу. Знешкодили все, що там потрібно було. Повертаємось на базу, чекаємо наступного виїзду. А коли вони у вас можуть бути? Може сьогодні вночі, може завтра. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк. Факт ICTV. Єдині новини. Сьогодні основний і останній день голосування на виборах до Європарламенту. Офіційно вибори тривають з понеділка, однак у більшості країн ЄС дільниці відкрилися лише вчора або навіть сьогодні. Перші підсумки обіцяють оприлюднити вже ввечері. Екзит-поли о 21:30. А попередні результати – після опівночі за київським часом. Як голосує Європа далі? 373 мільйони виборців у 27 країнах ЄС обирають новий склад Європарламенту на наступні 5 років. Цього разу там 720 місць. Кожна країна отримує кількість мандатів пропорційно кількості громадян. У більшості країн голосування відбувається сьогодні, тож напередодні відбулися численні передвиборчі заходи, де традиційно вирували пристрасті. І майже ніде не обійшлося без теми російської війни проти України. Від закликів діяти обережно до закликів зробити все для підтримки України. Канцлер Німеччини Олаф Шольц, чиї висловлювання часто виглядають як своєрідні гойдалки, цього разу хитався в бік стриманості. Ми продовжимо запобігати ескалації. У нас саме такий принцип. Тож сюди входить і заява, які ми з президентом Сполучених Штатів зробили останніми днями. В Україні не буде солдатів ні з наших країн, ні з НАТО. Йдеться про ініціативу французького президента Еммануеля Макрона відрядити до України іноземних інструкторів. Аналітики прогнозують, що цього року в Європарламенті може збільшитися кількість депутатів правих і навіть ультраправих поглядів. Та поки за опитуваннями лідирує Європейська народна партія, традиційно прихильна до України. Та й у деяких країнах, де праві вже довго утримують владу, ситуація, схоже, починає змінюватися. Наприклад, в Угорщині засновник нової опозиційної партії Петер Мадяр вивів напередодні на вулиці Будапешта десятки тисяч людей проти чинного прем'єра Віктора Орбана. Мадяр розраховує, що його партія матиме хороший результат на нинішніх виборах, що дасть йому змогу перемогти Орбана на угорських загальнонаціональних виборах 2026 року. Ми не можемо втратити Угорщину. Разом ми можемо її врятувати. Ми вийшли, бо готові змінити нашу долю. Ту долю, яку нам хоче нав'язати гнила і деспотична влада. Ми тут, щоб заявити, що більше не будемо терпіти це з опущеними головами. Нам відступати нікуди. Одна з інтриг нинішніх виборів – чи збереже посаду президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Втім, це з'ясується дещо пізніше, адже очільника цього головного виконавчого органу ЄС обирають лідери партій, які увійдуть до нового Європарламенту. Урсула фон дер Ляєн також мала кілька передвиборчих виступів. Її позиція щодо нашої країни залишається непохитною. Ми маємо стояти поруч з Україною сьогодні і завтра, підтримувати їх усім необхідним. Потрібно, щоб Україна мала можливість на нас покластися. Слава Україні! Слава Україні! Незадовго до виборів у квітні Європейська соціологічна служба Євробарометр провела опитування. Серед питань – ставлення до політики ЄС у сфері безпеки і, зокрема, ставлення до російської війни проти України. 72% респондентів за продовження санкцій проти Росії, майже стільки ж за фінансову підтримку українців, 60% виступають за продовження закупівлі та постачання Києву зброї та військового обладнання для оборони від російських загарбників. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини. Харків'янка Олена Фінкевич, попри війну і безперервні обстріли, відкрила у прифронтовому Харкові власну справу. До її стоматологічного кабінету пацієнти записуються за 2 тижні. Допомогла з цим держава. Вона виграла грант, який покрив більше половини витрат. Про успішну лікарку з Харкова, яка у вкрай важкі часи наважилася почати власну справу. Репортаж Тетяни Доцяк. Розклад робочого дня Олени Фінкевич щільно заповнений. Записуватися до її стоматологічного кабінету потрібно за півмісяця. Спочатку було таке, що одна людина в день була. І ми приходили під одного пацієнта, тому що треба ж прийняти, треба.
Навесні 22-го стоматологиня з 13-річним досвідом евакуювалася до Литви. Там їй пропонували роботу за фахом, гідну зарплату і перспективи. Але жінка прагнула повернутися додому. Знаєте, таке відчуття, якщо ви колись кохали людину, так, до нестями, коли ви поїхали від неї і дуже-дуже сумуєте. Ось так само було і в мене, коли ми були в Литві. Це кожного дня я плакала, я дуже сумувала, дивилася новини, що було в Харкові. Шукала по відео свій дом, там, вцілів, не вцілів. Телефон Олени не змовкав. Дзвонили пацієнти з України. Вона вирішила повернутися і у грудні 22-го відкрила власну справу. Я побачила анонс в Дії про власну справу. Це було, мабуть, перший потік, скажімо так, коли подавали заявки. Я вирішила, чому б ні. Я все одно там сиджу, не працюю, час вільний є. В мене є якісь ідеї, як це організувати. Бізнес-план для державного гранту Міністерства економіки жінка написала за вечір і була дуже здивована, коли виграла 250 тисяч гривень. Цього вистачило, щоб закупити інструменти, обладнання, матеріали і розпочати власну справу. У мене така дуже вузька спеціалізація – лікування під мікроскопом. Тому деякі колеги, хто в Харкові, направляють до мене своїх пацієнтів, а багато терапевтів поїхало. А лікувати зуби потрібно завжди. Олена працевлаштувала 4 людей – адміністратора, лікаря і 2 медсестер. Стати роботодавцем була умова гранту. Аби отримані від держави кошти за 3 роки компенсувалися податками, і їх не довелося повертати. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, «Факти ICTV», «Єдині новини». Увага! На півночі та сході оголошена повітряна тривога через активність ворожої тактичної авіації, повідомляють повітряні сили, тож перебувайте у безпеці. А на цьому поки все. Побачимось за 15 хвилин. Тихої нам неділі. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.